Громадський рух «Народний контроль» нині перебуває на шляху трансформації у політичну силу, яка буде партією активістів Майдану, волонтерів, громадських діячів та журналістів. Великі і благі справи завжди згуртовують людей. Пам'ятаючи цей вислів письменника Стефана Цвейга, «Народний контроль» запросив до співпраці ряд громадських організацій області. «Народний контроль» виступає однією із платформ для об'єднання всіх громадських організацій, основних діячів, які були на Майдані, які відстоювали свої права та свободи. Це ті люди, які не хочуть себе заплямовувати в інших політичних силах, і тому «Народний контроль» є чіткою платформою для об'єднання та створення громадських організацій, а також ті лідери, які в подальшому вбачають себе в політичній площині. Серед тих громадських об'єднань, які погодились працювати спільно з «Народним контролем», громадське об'єднання «Атошник», братство ветеранів АТО Коростенщини, «Молодь за єдину Україну» та ряд інших. В державі досі багато що не допрацьовано, і механізми влади, контролю, і бездіяльність, досить багато чого, і бюджет, і, в принципі, часи Майдану пройшли, але нічого в державі не змінилось, так би мовити. І тому? Тому ми будемо намагатись міняти і все робити для цього. Якщо подивитися на всі течії громадські, які існують на Житомирщині, на сьогоднішній день, так як ми вбачаємо, «Народний контроль», по-перше, це свіжа молода сила, по-друге, робота на загальний результат, суспільний результат, все, що пов'язане з добробутом громадян, тому дуже цікаво спробувати поспівпрацювати. «Народний контроль» Житомирщини запрошує до об'єднання усіх громадських організацій області та інших небайдужих громадян. Ми закликаємо всіх громадських організацій, благодійних фондів об'єднуватися для розбудови нашого кращого майбутнього.